Живі троянди у дворі та обличчя померлих за парканом. Такий від вікна щодня бачить Лариса Краснопольська. Жінка живе на Москаленка, напроти тяжелівського кладовища. 35 років такого сусідства сприймає навіть з гумором. Привикли і живемо. Нічого. Сусіди непогані. Кладовище людей не лякає, каже Лариса. Хто тут виріс, хто будувався ледь не під цвинтарною огорожею. Про санітарні відстані до будинків навіть не думали. Мій будинок знаходиться від перших поховань близько 7 метрів. Криниця знаходиться також від перших поховань десь 10 метрів. Мені якось було байдуже. Байдуже. Зразу трошки нібито по ночам страшно було. Тепер біля цвинтарних воріт місцеві влаштовують посиденьки. Без остраху п'ють воду зі своїх криниць, вирощують городину і навіть хваляться міцним здоров'ям. Провірали воду, де експертизу брали, як зразу робили криниці. Нічого, дуже хороша вода. Тут на вулиці в основному проживають довгожителі. Це можна подивитися по параметрах нашої лікарні. Коли з'явилося перше поховання на цій території, невідомо. Але закинутим цвинтар не виглядає. За могилками доглядають місцеві. Батько, мама, сестра, два брати. Син, і багато у мене вже построєно. Тут вже їхні хати тут. Кладовище офіційно закрили у 60-х, але жителі цьому не надто раді. Тут ховають по два етажа, як ви знаєте, бо нема де, то вже і так, і коло місця, хто комусь місце зайняв, теж ще є так трошки, а так в основному на луку. Нам потрібно обов'язкове друге кладовище. Це не свадьба, це похорон. Його завжди, щоб знати, де людину похоронити. Де ховати спочилих вінничан вирішили ще в кінці 90-х. Ділянка у Сабарові фігурує як майбутнє кладовище і в генплані міста з 2013 року. Проте нині ці 36 гектарів – територія розбрату. Мешканці Сабарова проти, бояться за екологію. До аргументів влади щодо безпечності цвинтаря не дослухаються. Тим часом на Луці Мелешківській свіжі могили з'являються ледь не одна на одній.